Мої вітання всім глядачам четвертого. Це програма «Опорі» у студії Владислав Красніцький. У цій годині поговоримо про співпрацю Києва з Міжнародним валютним фондом, які практичні кроки влади для порятунку нашої економіки та чи допоможе закон про інвестнянь залучити іноземний капітал в Україну. Починаємо. Перша функція держави – збирання податків, а друга – забезпечення армії, зазначила в ефірі 4-го каналу голова соціального комітету Верховної Ради Галина Третьякова. Вона наголосила, відмова малих підприємців від фіскалізації і подальшої сплати податків ускладнює пенсійне забезпечення. Послухаємо. Зробила таку статистику, скільки в середньому єдиного податку сплачує ФОП. Виявилося, що на рівні 700 гривень на місяць. Отака сума сплати в середньому 1,5 мільйона осіб, які працюють у ФОПах. Нагадаю, що у нас і такий самий розмір в середньому сплати єдиного соціального внеску. ФОП, який сплачує 700 гривень, а нагадаю, що у нас 11,2 мільйони пенсіонерів, середня пенсія по яких 3200 гривень. Таким чином, ФОП, наприклад, сплачуючи 700 гривень податку, він не забезпечує навіть половини від того, що сплачується сьогодні в середньому пенсіонеру. У нас солідарна система, нагадаю, і ми пенсіонерам маємо надати належне. Щоб назбирати на старість, у Верховній Раді пропонують залучити до пенсійної реформи страхові компанії. Йдеться про ініціативу щодо обов'язкових накопичувальних пенсій. За словами голови парламентського комітету з питань соцполітики Галини Третьякової, майбутні виплати варто зберігати не лише в недержавних пенсійних фондах. Депутатка від «Слуги народу» пропонує розміщувати кошти на пенсійних депозитах та рахунках страхових компаній. Каже, Нацбанк вже розробляє відповідного законопроєкта. Він дасть змогу використовувати різні фінансові інструменти в накопичувальній системі. У документі, який вже зареєстрували в парламенті, поки що норм про страхові компанії немає. Ну, а з нами вже на зв'язку Андрій Рева, екс-міністр соціальної політики України 2016-2019 років. Пане Андрію, доброго здоров'я зичимо вам. Як завжди, раді вас бачити і чути в етері четвертого. Доброго дня. Також бажаю здоров'я і добра. Пане Андрію, давайте розпочнемо з накопичувальних пенсій. Ось ми щойно зазначили інформацію стосовно того, що, можливо, будуть долучати страхові компанії. Галина Третьякова про це наголошує. Натомість, умовно кажучи, законодавчо так врегульованого інструменту, аби це запрацювало, поки що немає, так би мовити, ідеї. Менше з тим, на вашу думку, наскільки це доречно і чи можливо буде впроваджувати в практичному плані? Прошу, будь ласка. Якщо ми говоримо про пенсійну систему, класична пенсійна система містить в собі три основних елементи. Це солідарна система, при якій працюючі платять страхові внески, які виплачуються тут же у вигляді пенсії людям, які вже не працюють. Тобто йде солідарність поколінь. Ми працюємо, ми платимо, утримуємо наших батьків. Наші діти будуть працювати, платити внески і будуть утримувати нас. Це перша базова пенсія. Така пенсійна система зараз в Україні. Другий рівень – це загальнообов'язкове накопичення. Це коли закон зобов'язує вас, частину вашої заробітної плати, направляти на накопичення. Вони потрапляють на рахунки пенсійних недержавних фондів. Відповідно, вони купляють на ринку фінансових послуг відповідні облігації, акції компаній і так далі. Мають інвестиційний прибуток, і потім з цього інвестиційного прибутку вам додається накопичувальна пенсія. І третій рівень – це добровільне накопичення. Це коли після двох обов'язкових елементів, ви маючи додаткові доходи, добровільно укладаєте договір, також вкладаєте кошти на державні пенсійні фонди і отримуєте ще третій вид пенсії. І коли ви подивитесь на цю всю схему, у вас, звичайно, виникне бажання три пенсії мати, це краще, ніж одна, правда? Ну, звичайно, але, пане Андрію, це такий собі ідеальний варіант, коли працює солідарна система, як ви зазначили, так традиційна для наших реалій зараз і в майбутньому теж. Коли, власне, йдуть накопичення, ну і ще, якщо людина має такі можливості, ще, так? Це ідеальна система. Але станом на сьогодні ми маємо лише солідарний ось цей рівень, уставлений такий. І ніяк не можемо перейти до другого накопичувального рівня. І ви сказали, коли закон зобов'язує. А скажіть, будь ласка, наскільки це може
може повпливати якраз таки на фінансові потуги і можливості українців. Адже одна справа, коли ми і так працюємо в системі координат солідарної системи, а тут ще й доведеться і накопичувати. Чи, даруйте за таке формулювання, чи потягнуть ось ці накопичення українці? І який відсоток, можливо, від заробітної плати? Ми ж розуміємо, що абсолютно різні і в регіонах, і в столиці, так, заробітні плати. Який відсоток від того, що заробляє людина, має перенаправлятися на обов'язкові накопичення? Ну, це не єдине питання, яке виникає в зв'язку з запровадженням обов'язкового накопичення. Тому що, як би там не було, але частину грошей, які ви сьогодні отримуєте, у вас будуть примусово вилучати. І єдине ваше буде в цьому відношенні можливість – це вибрати той недержавний пенсійний фонд, куди ви гроші ці будете направляти. Коли щойно пані Третьякова розповідала про те, що їй треба позити, можна в банк, вона бреше. Тому що законопроект 2683, який її авторство, і який вже розглядається комітетом, він не передбачає такої можливості. Я вам скажу більше. Уже є висновок по цьому законопроекту, і висновок зроблено антикорупційним комітетом. Є, до речі, він підписаний колегою пані Третьяковою, народним депутатом Галиною Янченко, яким чітко написано, що те, що пропонує пані Третьякова, має ознаки державної фінансової піраміди. І якщо ви подивитесь уважно на досвід наших з вами сусідів, а саме Польщі, Угорщини, Словаччини, Хорватії, Чехії, то в усіх цих країнах обов'язкова накопичувальна система рухнула. Вона рухнула в Польщі, вона в 2016-му була запроваджена в Чехії, в 2019-му її згорнули. І то те ж саме стосується інших країн. Чому так сталося? Тому що між країнами Східної Європи і країнами Заходу існує одна принципова різниця. Не проблема зібрати гроші з людей. Ви закон прийняли, і люди нікуди не дінуться, з працюючих заберуть ці гроші. Проблема в тому, куди ви їх дінете. Адже для того, щоб ці гроші працювали, для того, щоб вони працювали на економіку, для того, щоб вони потім давали інвестиційний прибуток, у вас повинні бути на цьому ринку фінансових послуг структури, які потребують цих грошей. Тобто, які візьмуть гроші майбутніх пенсіонерів, запустять їх в виробництво і потім дадуть прибуток інвестицій. Так от, якщо ви подивитесь на українську фондову біржу, ви побачите, що жодних обсягів додаткових коштів з боку пенсійних фондів ця біржа не потребує в силу абсолютно того, що на цій біржі немає достатньої пропозиції. Я вам більше скажу. Ви подивіться, будь ласка, і назвіть мені хоч одну компанію на українській фондовій біржі, яка працює більше 20 років. В той же час, коли ви подивитесь на США, Голландію, там, Британію, там уже століттями працюють економічні структури, фінансові структури, які потребують цих грошей і які дають дійсно інвестиційний прибуток. Пані Третьякова не розуміє того, що не розумів колись Микита Сергійович Хрущов. Він поїхав в США і думав, чого в нас таке сільське господарство в Радянському Союзі убите? І раптом побачив, о, кукурудза. От ми тепер візьмемо цю кукурудзу, посадимо в Радянському Союзі і вирішимо всі проблеми сільського господарства. Посадили. В результаті виявили, що кукурудза чудово росте в Америці, але не росте в Архангельській області. І саме головне, що проблема сільського господарства не в тому, що кукурудзу ми не вирощуємо, а в тому, що рабська праця колгоспників, що в них немає свободи, що в них немає вільних економічних відносин і немає ринкових стосунків в самому сільському господарстві. Тобто проблема в самій організації сільського господарства. І ніякі чудеса і фокуси не вирішить. Тому, коли ми говоримо про забезпечення... Я перепрошую, чи правильно я вас зрозумів? Хочу просто поточнити момент. Ви маєте на увазі, що у нас ось ця накопичувальна система апріорі не запрацює повною мірою так, як це відбувається в країнах Заходу? Чи тут просто потрібно створити певні умови, аби ця накопичувальна система запрацювала? І тут просто навздогін ще одне запитання стосовно довіри. Бо, як ви влучно зазначили, так, ось, скажімо, ті самі Сполучені Штати, коли там ті
ті чи інші компанії так працюють вже десятиліттями, а деякі століттями, так то є довіра так до цих компаній, що якщо туди будуть вкладати гроші, ці гроші не просто не згорять, а ще й принесуть прибуток. А чи може бути довіра, і чи є вона станом на сьогодні, до недержавних накопичувальних фондів? Так, а де гарантія, що людина, якщо буде відкладати там 10, 15, 20, 30 років, бодай отримає ті кошти, і ті кошти, ну, даруйте, не стануть якимось мізером? Давайте по порядку. Якщо ми говоримо про те, який результат є накопичувальна система, чому у нас раніше не вводилось? Вони не вводились раніше і не можна вводити сьогодні, тому що умов для введення цієї системи немає. Угу. Ще раз кажу, ви можете сьогодні прийняти закон і зобов'язати людей платити. Але ці гроші дівати нікуди, їх нікуди вкладати. Єдине місце, куди їх будуть вкладати, за досвідом наших сусідів, вони ж вкладали не в економіку, а купляли облігації внутрішньої державної позики. Тобто фактично вони фінансували державний дефіцит. Сьогодні в уряду в фінансовому плані вигідно зобов'язати людей заплатити в недержавні пенсійні фонди, продати облігації, щоб для чого? Не для розвитку економіки, а для виплати зовнішнього боргу. Тобто з цієї точки зору у держави є інтерес. Але економіка від цього нічого не отримує. І тому досвід наших сусідів, які не мали розвинутого фондового ринку, але які ввели накопичувальну обов'язкову систему, показує, що просто зростав державний борг. Він із зовнішнього ставав внутрішнім перед своїми пенсіонерами. І за 20 років в тій же Хорватії накопилася така величезна сума, що коли вони розуміють, вони, до речі, ввели це в 2002 році, цю накопичувальну систему обов'язкову. І коли вони порахували, в 2022 році потрібно виплачувати через 20 років, то люди, які мають однаковий страховий стаж і платили тільки в солідарну систему, і люди, які отримуватимуть пенсії з двох систем, солідарної і накопичувальної, при однаковому стажі, увага, вони мають пенсію на 30% майже меншу, ніж люди, які платили в один фонд. Чому? Державний. Тому що величезні, по-перше, видатки на утримання самих недержавних структур. От президент, до речі, виступав в Верховній Раді в березні місяці і розповідав. Уявляєте, каже, наш державний пенсійний фонд використовує 5 мільярдів гривень на своє утримання. Прекрасно. Але пану президенту ніхто не сказав, що обороту пенсійного фонду 500 мільярдів гривень. Тобто він на своє утримання має аж 1% від цього обороту. А недержавний пенсійний фонд мінімум 7%, а класично це 10% від зібраних коштів використовує на власне утримання. 10%. Тобто ви зразу 10% втрачаєте. І друге, дуже важливо. Так. Жодних гарантій цих збережень немає. Я в 2018 році, коли ми були і вивчали досвід реформування пенсійних систем, був на міжнародній конференції Міжнародної організації праці в Женеві і зустрічався за допомогою керівництва МОП з чилійською делегацією. З людьми, які входили до керівництва, створеного президентом Бачелет, органу по реформуванню пенсійної системи Чилі, яку багато років вважали зразковою для всіх країн з перехідної економіки. Так от вони мені сказали, я вас дуже просимо, не повторіть наших помилок. До всіх проблем, які ми мали з солідарною системою, з низькими пенсіями і так далі, з тіньовою економікою, коли ми, каже, ввели накопичувальну систему, ми жодної не вирішили і додали ще одну. Крах державних пенсійних фондів. І саме страшне, що ці люди, уявіть собі, вони 20 років платили гроші, потім вони прийшли і спитали у держави, ну, рухнув фонд, а що нам тепер робити на старості? І держава розвела руками, так? Розумієте? Так, а хто виграв? Виграли оці жуліки, яких представляє Третьякова сьогодні в Верховній Раді. Тому що вона прийшла на посаду голови комітету з дуже цікавої посади. Вона керувала Українською федерацією убезпечення. Що таке Українська федерація убезпечення? Вони таким хитрим словом польським убезпечення завуалювали слово страхування. Так от вона очолювала пул найбільших страхових компаній в Україні. І сьогодні вона лобіює це питання лише з однією ціллю. Щоб, вибачте, нажилися всі ті, які за її спиною стоять і хто її туди делегував. І пані Третьякова пропонує розміщувати кошти на пенсійних депозитах та рахунках страхових компаній. Пане Андрію, я б хотів би поточнити нас. Давайте проведемо простий експеримент прямо в ефірі. Уявіть собі, що ми з вами сьогодні в 2000-му році.
і у вас є 1000 гривень. І ви вирішили цю 1000 гривень не використати в 2000 році, а відкласти її на майбутнє, щоб у 2020 сьогодні використати. Ну, то є різні. У вас було два шляхи. Будь шлях перший – взяти ці 1000 гривень і перевести їх в долар. Тоді по курсу 5 це було 200 доларів, так? І ви їх поклали під подушку. Другий варіант – ви наслухались оповідань Третьякової, повірили в її систему, ми ж говорите про довіру, так? І віддали одному з її друзів в недержавний пенсійний фонд. Пішло 20 років. Ви дістали гроші з-під подушки і перевели їх в долари. Скільки ви отримали сьогодні на руки від цих доларів? 200 доларів. Ну, десь 5-600. Ну, да, так. Тобто ваш вклад в 1000 гривень сьогодні перетвориться в 5600 гривень. По факту, так? А тепер увага. Якби ви віддали тоді Третьякові, чи отримали б ви навіть 5600 гривень, враховуючи інфляцію 2009 року в 15%, 49% інфляції в 2015 році, що з цієї тисячі у вас сьогодні залишилось? Коли сьогодні пані Третьякова розказує казки, що ви відкладіть, як Буратіно, знаєте, крекс-пекс-фекс, і виросте дерево з грошима, результат буде той самий, що для папи Карло і Буратіно від оцих всіх сказочок. І тому, коли вони сьогодні кажуть, ви не ввели... Так от я хочу сказати, ми не пішли на створення державної фінансової піраміди. Це те, до чого нас сьогодні штовхає Третьякова і її хижі друзі. Пане Андрію, що стосується реалій солідарної системи, ми так розуміємо, вона була, є і буде так для нас функціонувати, але менше з тим, якщо говорити так. Вони, до речі, ставлять питання про ліквідацію пенсійного фонду. І найбільше це лобіює пан Саакашвілі. От він в Грузії це зробив. Ліквідував пенсійну систему. Так, що пенсії не буде тоді. Ну, мовно кажучи, ті, що зараз забезпечують згідно солідарної системи, так, пенсіонерів, вони можуть не розраховувати на пенсію? Немає солідарної системи, Грузія. І вони цим страшно пишаються. Так от хочу сказати, що в них всі пенсії сьогодні однакова для всіх грузинських пенсіонерів. І там такі жахливі проблеми, що це просто, якщо це все посадять на бюджет. От сьогодні у нас за рахунок ЄСВ більше 300 мільярдів гривень збирається для пенсійного фонду. І 200 мільярдів дає бюджет. Якщо ви сажаєте на бюджет, ви повинні знайти ще 300 мільярдів з бюджету, щоб покривати навіть на нинішньому рівні видатки для пенсіонерів, які живуть. А уявіть собі, які проблеми будуть України в майбутньому, якщо це все буде на бюджеті. Хто буде думати про тих пенсіонерів, які сьогодні копійки отримують? Отак, як в Грузії вони сьогодні вимирають з голоду. Точно так же хоче зробити пан Саакашвілі Третьякова для наших пенсіонерів. Ніяким чином ця накопичувальна система не впливає на становище нинішніх пенсіонерів. Якщо вони реально хочуть їм допомогти, потрібно задати просте питання. От скажіть, будь ласка, 10 мільйонів у нас сьогодні платників єдиного соціального внеску. З них 4 мільйони платить з мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата 5 тисяч гривень на сьогоднішній день. 1100 гривень на місяць люди платять. Скажіть, будь ласка, скільки пенсіонерів з мінімальною пенсією можуть вони отримати, якщо вони платять 1100 гривень? У нас 4 мільйони оцих всіх хитрих зроблених товаришів утримують 2 мільйони пенсіонерів з мінімальною пенсією. А решта 6 мільйонів, які чесно платять ЄСВ, утримують 9 мільйонів пенсіонерів при середній пенсії 3-400. То, напевно, проблема в чому? В неадекватній навантаженні щодо розподілу функцій по ЄСВ, да? Треба запитати, чому директори підприємств показують мінімальну заробітну плату в 5 тисяч гривень. Їхні головні бухгалтера, інші, подивіться на айтішників, які сьогодні отримують 2-3 тисячі доларів чи євро, і платять як підприємці з мінімальної заробітної плати 1100 гривень. Потім вони будуть кричати, що в них пенсії не буде. А скажіть мені, будь ласка, якщо у них сьогодні платять 1100 гривень, на яку пенсію вони можуть розраховувати? На 10-11 тисяч? Чи все-таки вони розраховуватимуть максимум на 2 тисячі гривень? Тобто йдеться про чесну, справедливу фіскалізацію з огляду на заробіток. Правильно я вас зрозумів, пане Андрію? Друге питання. Пан голова Державної податкової служби Любченко в прямому ефірі каже, податкова не бачить 5 мільйонів 600 тисяч людей в Україні. 5 мільйонів 600 тисяч фізичних осіб податкова не бачить. А де вони ділись? Куди вони? Вони ж не випарувались.
Тобто ці люди працюють в тіні, вони нічого не платять. В 60 років вони прийдуть в пенсійний фонд і скажуть, це що за держава, дайте нам пенсію. Як їм можна пенсію дати? Тепер питання до Третьякової. Якщо ці люди прийдуть, а буде накопичувальна система, до кого вони з претензіями прийдуть? Замість того, щоб сьогодні займатися, виводити з тіні цих людей, вони їм розповідають казки про давайте накопичимо. Але дивіться, пане Андрію, тут щодо Третьякової, мушу зазначити, ми спілкувалися з нею в етері нашому, вона сказала, що перша функція держави – збирання податків, друга – забезпечення армії, і вона наголошувала, що відмова малих підприємців від фіскалізації і подальшої сплати податків ускладнює пенсійне забезпечення. Ну, тобто, певною мірою вона теж говорить про те, що ну, має бути фіскалізація відповідна. Вона бреше. По-перше, фіскалізація ніякого відношення до пенсійного забезпечення не має. Чому? Тому що підприємці платять фіксований розмір єдиного соціального внеску. 1100 гривень. Він визначається не наявністю РРО чи його відсутністю. Він визначається виключно розміром мінімальної заробітної плати. Підняли мінімальну зарплату, більше платять підприємці. Не підняли мінімальну плату, не платять. Далі. Єдиний податок, який платять підприємці-спрощенці, він йде в місцевий бюджет. До державного бюджету він не доходить, а значить він не йде на дотації пенсійного фонду. Для чого вона бреше і дезінформує громадськість? Ніякого відношення РРО до пенсійного фонду немає. І хай не стикають лобами підприємців і пенсіонерів. Я більше вам скажу, що має реальний вплив на цей процес. Вони зараз фіскалізацією ФОПів займаються, для того, щоб витягнути з них мільярд-два гривень. А на другий день, через два дні після прийняття бюджету, вони знизили ставку ПДВ для великих аграрних виробників з 20 до 14% і бюджет втратив 7 мільярдів гривень. Вони 2 мільярди з ФОПів намагаються вирвати з кожою і шкірою, і м'ясом. А 7 мільярдів з половиною тут же дарують великим нашим агробаронам. 75 мільярдів гривень недоплатив Нафтогаз, де Коболєв зараз собі зарплати піднімає з усіма своїми, вибачте, посіпаками. Так все нормально. Зараз буде у вас Мілованов, задайте йому питання. Зараз Київська школа економіки отакий том написала, як шкідливо піднімати мінімальну зарплату. Ну, коли піднімати коли треба піднімати зарплати менеджменту державних компаній, по мільйонах отримує Коболєв, Вітренко, якого зараз 190 мільйонів гривень виплатили незаконно, Смілянський і інше. І, до речі, по сумам. Це абсолютно співмірні з тими грошима, які потрібні на підвищення мінімалки. Так от, на думку Київської школи економіки Милованова, піднімати мінімальну зарплату шкідливо в наших умовах. А от коли мова йде про зарплати менеджменту, тут вони мовчать. Це не шкідливо. Отакі от, вибачте, горе-економісти, які, вибачте, роблять все, щоб з нашої країни народ тікав. Коли він розказує про низьку продуктивність праці, то я його хочу запитати. Медсестра, яка в Україні отримує 4 тисячі гривень на руки, переїжджає кордон в Польщі, отримує в 10 разів більше. У неї що, в 10 разів, вибачайте, продуктивність праці зросла? Чи це тому, що ми занижуємо вартість її робочої сили і робимо її просто бідною і нещасною? Тому я перепрошую, просто що було дві позиції, ви ось адресували так, конкретні запитання до пана Милованова. Я хочу наголосити, що Тимофій Милованов, екс-міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України 19-20 років та позаштатний радник керівника Офісу президента України в нашій студії, президент Київської школи економіки. Вітаю вас. Добрий день. Так, пане Тимофію. Ну, я розумію, що не чують зараз, ну добре. Ні, пане Андрію, давайте дуже тезово, коротко, ті моменти, з якими ви апелювали до пана Милованова, щоб був конкретний діалог і прямі відповіді. Будь ласка. Позиція дуже проста. Пан Милованов, я прочитав уважно трактат, на який сподобались ваші колеги в українській праві. Наскільки шкідливо підвищувати мінімальну заробітну плату в Україні? Як це шкодить нашій економіці? Жахливі цифри. Ми скоро загинемо, якщо ми це зробимо. А чому ваші колеги мовчать, коли мова йде про збільшення виплат нашому топ-менеджменту, який, вибачте, просто паразитує на людях? Я привожу приклад по Смілянському. Для того, щоб йому зараз виплачувати заробітну плату, він зараз вимагає і шантажує всю країну, щоб 500 мільйонів гривень йому пенсійний фонд додатково дав. Бо йому не вистачає.
От на 2 мільйони його зарплати все нормально, а нещасним, вибачте, нашим почтарям не вистачає. Почули. Реагуємо, будь ласка, пане Тимофію. В Київській школі економіки є 9 аналітичних центрів, біля 60 аналітиків і 20 чи 40 професорів, тому і кожен з них має право на академічну свободу висловлювати свої думки. І ми цим пишаємося. І досить часто я з ними погоджуюсь, а досить часто не погоджуюсь. Тому тут потрібно, я не знаю, до кого конкретно апелює пан Рива. Я думаю, що було б ефективно напряму з цим професором чи з цим аналітиком дебатувати. Да? Так, а по суті, по конкретиці можемо говорити. Да? Але менше з тим, наскільки я правильно зрозумів, пан Рива апелював до того, що чи доречно підвищувати мінімальну зарплату нині. Адже в 2021 році заплановано два підвищення, так? Одне з них з липня перенесли на грудень, якщо я не помиляюся, але менше з тим воно буде відбуватися. І ми спілкувалися теж з економічними експертами в наших етерах, і вони наголошували, що в нинішніх умовах, можливо, не варто було б цього робити. Тобто, коли економіка дійсно мала б шлях до розвитку і до підвищення, так, то тоді б доречно було. А станом на сьогодні, можливо, певною мірою не виправдано. Поясніть цей момент. Питання мінімальної заробітної платні – це завжди політичне питання, воно політизовано. І зміни там відбуваються не через економічні причини, а через політичні. Якщо ви подивитеся на обґрунтування, через що, чому потрібно піднімати зарплату, наскільки, там немає економічних розрахунків. Там є розмова, що от ми краще, ніж попередники, чи ми краще, ніж майбутники. Тому це дійсно економічний інструмент, мінімальна зарплата. Але як багато економічних інструментів, вони дуже політизовані і змінюються через політичні причини. З політичної точки зору завжди добре піднімати мінімальну зарплату, тому що це, знаєте, йдуть плюси уряду чи політикам, які це пропагують. Так само з політичної точки зору піднімати чи мати високі зарплати, дуже високі зарплати серед наглядових рад, наприклад, це погано з політичної точки зору. З економічної це залежить, тут дійсно потрібні розрахунки. Інколи воно виправдано, інколи ні. Та критика, яка йде не піднімати зараз, вона теж така трохи голословна, тому що потрібно дивитися, на які ринки це галузі, типи підприємств вплине, чи це підвищить їх, чи там є дійсно перекос в тому плані, що людям не доплачують. А можливо, певні підприємства через це збанкрутують чи не створяться. Тому тут потрібна серйозна робота. І оце така велика боль України, що рішення приймаються емоційно, вони заполітизовані. І, знаєте, всі кидаються рідісками один в одного. Там, а я був кращий, та ні, а я був кращий, чи буду краще. А коли доходить до фактів і конкретики, нема в нікого нічого. Да? Пане Тимофію, дамо репліку пану Реві. Відреагуйте, пан Андрію. Знаєте, я вас слухаю, пана Тимофія, і бачу, який гарний у нас, як він гарно вміє все заплутати. Давайте ми внесемо ясність. Скажіть, будь ласка, ви говорите про конкретику. Яка сьогодні користь від збільшення заробітної плати Коболєва на 56%? Яким чином це може вплинути на економічні показники підприємства, яке він очолює? До речі, звертаю вашу увагу на заяву Вітренка, який глибоко сам працював на «Автогазі», каже про те, що Коболєв гроші заробляти не вміє. І що провальні результати діяльності на «Автогазу» у 2020 році – це заслуга команди Коболєва і компанії. А тепер вони ставлять питання про підвищення на 56% зарплати собі, 85% збільшення зарплати персоналу. У них що, мінімальна зарплата сьогодні? Яка сьогодні необхідність при збитковості компанії ставити так питання? При тому, що уряд затверджує фінансовий план з цими новими показниками. Далі, для того, щоб підняти заробітну плату Смілянському, треба, виявляється, 500 мільйонів гривень витягнути з пенсійного фонду, який є дефіцитним гостро. Тому що інакше пан Смілянський не може розносити пенсію, хоча він пенсію не приносить. В усіх компаніях, яких нема, при тому, що він розказував, що в минулому році він отримав 600 мільйонів прибутку. А тепер йому виявляється, цих грошей мало, дайте ще 500 мільйонів, тому що ефективна діяльність як менеджера не дозволяє функціонувати нашому державному підприємству. Тому, пане Миловане, давайте не маніпулюйте. Я називаю конкретні речі і дайте конкретну відповідь по цим позиціям. Яким чином, чи це правильно, що так робиться по відношенню до двох державних компаній? Почули, пане Андрію, зафіксували. Дякую. Так, дякую вам. Зараз буде відповідь. Дуже важлива річ. Пане Милован, коли ми говоримо про економічну основу будь-якого явища, ви говорите правду. Що таке мінімальна заробітна? Що таке взагалі
заробітна плата. За що платить роботодавцю? Платить за робочу силу, яка є. Пане Андрію, почули, я перепрошую. Мінімальну зарплату, вийдіть, будь ласка, сьогодні, найміть людину менш ніж на 8 тисяч гривень. І коли сьогодні уряд адміністративно вирішує питання про мінімальну заробітну плату без огляду на ринкові стосунки, то коли мова йде про ціни і тарифи на комунальні послуги, на все, всі кричать, ціна повинна бути економічно обґрунтована, не можна нижче собівати. Зафіксували, пане Андрію, я перепрошую, щоб була можливість відповісти. Пане Андрію, зараз будуть відповіді. Вам дуже дякую за участь в нашому етері. Нагадаю глядачам, Андрій Рива, екс-міністр соціальної політики України, був з нами на зв'язку. Ну, ось тут кілька комплекс запитань була від пана Андрія. Давайте розпочнемо стосовно заробітних плат топ-посадовців, топ-менеджерів, пан Рива згадував. Але перед цим наголошу таку інформацію. Це портал «Слово і діло», посилаючись на Міністерство економіки, точніше, вони надсилали запит. І згідно з цим запитом, інформацію, яку вони отримали, «Нафтогаз» за перше півріччя 2020 року показав майже 17 мільярдів збитків. За 6 місяців був тільки більше, ну, на жаль, в такій антирейтингу, на 18 мільярдів «Укренерго». І пан Рева так згадував про те, що і про зарплати, ну і так далі. Ну, в суспільстві досить активно так обговорюється саме зарплати топ-посадовців. Прошу. Ну, завжди зарплати топ-посадовців обговорюються в будь-якій країні, і це болюче питання, тому що там інколи буває, що зарплати в рази, а інколи в сотні разів вище. Ну, це є реальність така, да. Тут я навіть це обговорював з президентом нещодавно, коли йшлось про те, щоб, ну, про зарплати в певній наглядовій раді, до речі, не в приватне підприємство, а Національного банку України. Я кажу, що з одного боку потрібно, щоб мали високі зарплати, тому що є дійсно ринкові зарплати. І в Україні вони для, тут такий парадокс, для високого професіоналу рівня, от такого як CEO компанії топової, великої, їх дуже мало в Україні, тому що вони в більшості знаходяться в розвинутих країнах. І інколи їх зарплати тут, тому що їх так мало, і вони не хочуть жити в цій країні, дуже високі. Їм приходиться платити навіть більше, ніж в Європі чи в Штатах, тому щоб компенсувати ті проблеми, які є в країні, ну, там, небезпеку, екологію, відсутність інфраструктури для там освіти чи чогось іншого, да? До чого вони звикли в інших країнах. За ефективний менеджмент платять серйозні гроші, але коли цей менеджмент дійсно ефективний, да, чи можна дійсно говорити про те, що і в наглядових радах нині у нас, ну, можливо, дещо зараз і загальне запитання ставлю, але менше з тим, що в наглядових радах або очільники тих чи інших відомств досить серйозно дійсно є ефективними і виправдовують ті гроші, які отримують. Я з вами погоджуюсь, що нам ще потрібно побудувати цю систему контролю над державними підприємствами. На такому, щоб, знаєте, ну, от, щоб було зрозуміло, за що люди отримують такі гроші. Тобто, це може бути бонусна система. Наприклад, зробили це, ну, щось конкретно, привели компанію в прибуток, добре, отримали частину цього прибутку. Ну, і тоді в суспільстві не буде запитань. Ну, якщо буде, тому що з державними підприємствами є така фундаментальна проблема, тому що вони одночасно можуть виконувати і соціальну функцію, і прибуткову. Той самий «Нафтогаз», його одночасно критикують за те, що він піднімає ціни. Да? Звичайно. Тобто, якщо він працює на прибуток і на те, щоб цей прибуток віддати державі, як державна компанія, яка заробляє гроші в бюджет, то тоді вони мають ціни, ну, мати максимально, які вигідні для прибутку. Але це тоді із-за того, що вони така велика компанія, вони впливають на все суспільство. І у них є, можливо, те, що називається ПСО, покладання соціального обов'язку. Да? На, ну, це не обов'язково «Нафтогаз», це в цілому в енергетиці є така проблема. Так само з «Укренерго», ви говорили мінус 18, насправді там під кінець року, ну, може, мінус 28, мінус 27, мінус 30. І це в тому числі тому, що на них покладений соціальний обов'язок. І вони мають електроенергію подавати по цінам нижче, ніж їх собівартість для них. Ну, я дуже спрощений, тому що там кілька компаній, там складна система, і там потрібна реформа. Да? І тому, якщо ви скажете, тільки прибуток для державних компаній, це теж погано. Тут насправді потрібно державі виписати те, що називається політикою власності. Тобто держава має визначитися, наприклад, в «Укрзалізниці». Це соціальна компанія чи це прибуткова? Якщо вона соціальна, то тоді тарифи на, ну, на просто на Львів, Київ потяг мають бути інші. Якщо, перепрошую, вона працює на прибуток,
Це зовсім інша історія. І в залежності від того, яка буде мета у компанії, і KPIs мають бути, ну, критерії мають бути. Соціальна компанія може бути прибутковою? Не завжди, але буває. Ну, це в прямому конфлікті знаходиться, якщо так примітивно дивитися. Але досить часто, ну, от, наприклад, Київська школа економіки. Ми офіційно не прибуткова компанія за форматом. Але у нас напрямки прибуткові. І всі прибутки ми вкладаємо в розвиток освіти. Тому що ми не можемо мати прибуток, у нас нема акціонерів, яким ми цей прибуток... Тобто ми, по суті, наша бізнес-модель прибуткова. Навіть ті самі благодійні внески цих грошей. Але ці всі гроші ми вкладаємо в освіту. Тобто соціальна компанія фінансово, формально може бути неприбутковою і не буде, наприклад. Але з точки зору суті може бути прибутковою. Тому тут просто потрібна складна, кропітка робота по кожній державній компанії. І це, ну, це непросто. Будемо рухатися далі, теж говоримо про гроші. Отже, мають далекосяжні плани. Україна не збирається відмовлятися від кредитних відносин з Міжнародним валютним фондом та іншими інституціями. Про це в інтерв'ю «Економічній правді» розповів голова Нацбанку Кирило Шевченко. За його словами, надійність бізнесу та якісне корпоративне управління дають змогу обирати найвигідніші умови кредитування. В НБУ кажуть, зацікавлені, щоб у фіскальному і монетарному напрямках Україна залишалася стабільною. Зазначу, раніше міністр фінансів Сергій Марченко розповідав про мету повернути МВФ усі борги до 2022 року та більше кредитів не брати. Тим часом робота представників Міжнародного валютного фонду в Україні може затягнутися, повідомив у Фейсбукові заступник виконавчого директора МВФ Владислав Рашкован. Він нагадав, місія розпочала консультації 21 грудня в онлайн-форматі та пропрацювала 3 дні, після чого взяла перерву на зимові свята. Зазвичай перемови тривають 10-12 діб. Проте у дистанційному форматі через різницю в часі між Вашингтоном і Києвом робочий день вдвічі коротший, зазначив Владислав Рашкован. Представник фонду також поінформував, у перший період зустрічі з українськими посадовцями та експертами минули вдало. Міжнародний валютний фонд. Існують різні думки, різні позиції стосовно доречності співпраці. Хтось наголошує, що можемо абсолютно спокійно функціонувати як держава без нього. Хтось каже, це маркери, так? І показник саме надійності держави. Скажіть, будь ласка, станом на сьогодні, з огляду на наші економічні потуги, ну і ті економічні виклики, які маємо, нам потрібна зараз співпраця з Міжнародним валютним фондом? І наскільки критичною може бути критичним ненадання подальших кредитів? Прошу. Критично важливо, на жаль. Я би хотів жити в країні, яка має достатньо сильну економіку, якій не потрібні програми МВФ. Але сьогоднішній стан речей показує, що вона необхідна. Давайте подивимося на конкретику. 6 тижнів чи 4 тижні назад було багато новин про те, що у нас є дірка в бюджеті, так, що не вистачає 200-300 мільярдів, що платежі будуть зупинені, що не заплатять пенсії, що все розсипеться, що курс буде по 40 і так далі. Цього не відбулося. Не відбулося. Уряд пропрацював. У Міністерства фінансів був план. Він був реалістичний, але складний. Вони його виконали. Де запозичити гроші, де зекономити, чи оптимізувати витрати. Можна з цього які висновок зробити? Один висновок зробити, дивіться, можна працювати без МВФ. А інший висновок можна зробити. Ми в такій скрутній ситуації опинилися через те, що у нас не зайшли гроші від МВФ. Бо якщо б вони зайшли, то дірка була профінансована. Але це правда третя. У нас насправді траншу-то немає від МВФ, але співпраця йде. І МВФ, і ця співпраця, те, що вона відбувається, дала позитивний сигнал інвесторам і кредиторам. І вони надали то фінансування. Тобто, якщо б цієї співпраці не було зараз, місії цієї не було, то було б або неможливо отримати те фінансування, або ми б його отримували за набагато більшими відсотками. І це було дорожче для країни. Тому МВФ – це така послуга. Вона дешева з точки зору відсотка на кредиті, але не дешева з точки зору реформ, які потрібно робити в країні. Деякі з цих реформ потрібні для нас самим, і їх просто складно робити, бо політики не хочуть. Деякі з цих реформ не завжди потрібно обговорювати. Тому тут теж потрібна професійна команда переговорщиків, яка буде відстоювати свою позицію, і нам потрібно вчитися бути кращими в цих перемовинах.
Щодо надання грошей, ви мали на увазі надання 600 мільйонів євро, так, по програмі макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Це один з прикладів, так. Але це не єдиний. Ще був Світовий банк, ще був Євробонд на 600 мільйонів доларів, ще були внутрішні запозичення через аукціони, а на ці запозичення також заходили нерезиденти. Тобто це ціла лінійка інструментів. Не можна в одному місці взяти ту там ті 100 мільярдів, чи 200, чи 50, які потрібні, да? Потроху з різних місць збирається. Але всі дивляться на те, яка є співпраця з МВФ, наскільки вона йде позитивно чи не позитивно. Які перспективи отримання траншу в 2021 році? Якщо я не помиляюсь, прем'єр-міністр пан Шмигаль наголошував, що очікують навесні. Тут, звичайно, з часовими проміжками досить коректно, так, потрібно бути і оперувати якимись датами, але менше з тим, від чого залежатиме, будуть надавати чи не будуть, які ключові зараз позиції є? Як відбувається цей процес? Зараз ми знаходимося в тому моменті, коли приїхала в дужках по Зуму місія МВФ. Що таке місія? Це переговорна команда з їх сторони, експертна, перш за все, і вони спілкуються з нами, з нашими представниками уряду, представниками різних, навіть аналітичних центрів, але вони, перш за все, з Міністерством фінансів, з Міністерством юстиції, з тим самим Нафтогазом, наприклад, можуть спілкуватися, з Міністерством енергетики. Да? І вони збирають інформацію, щоб зрозуміти, наскільки там, яка фінансова ситуація у нас, яка макроекономічна ситуація. Тобто вони роблять свою аналітичну оцінку. В результаті цього, зараз місія пішла на канікули, місія продовжиться після 11 числа. В результаті цього, після цього, там, може, два тижні, вони складуть свою точку зору. Ми складаємо свою. Ми тоді погоджуємо точки зору і кажемо, намагаємося досягти домовленості на робочому рівні між експертами, що ми будемо робити це, а вони будуть робити це. Ну тобто, як будь-яка угода, да? На робочому рівні потрібно, щоб переговорщики домовилися. Я хочу я закінчую, щоб швидко було. І коли, якщо вони досягають це, після цього в цій угоді буде, напевно, що ми маємо зробити якісь закони чи щось. І після, якщо ми ці закони приймемо, тоді вони це виносять на раду директорів, і ми отримуємо гроші. От. І все залежати буде від того, про що ми домовимося. Якщо там буде, що ми вже все, нічого не потрібно робити, або навпаки, щось, що нам дуже потрібно, і це можливо, то дійсно можна навесні отримати гроші. Якщо ні, то у нас буде складніша ситуація. Ну, досить часто можна почути в етерах під час дискусії, що, мовляв, МВФ вимагає від України виконання то, там, якихось моментів. Але, як ви зазначили, так, це йде діалог, іде узгодження. Тобто, це суто МВФ вимагає зробити там ті чи інші зміни в якихось напрямках? Чи це Україна пропонує? Чи це узгоджена позиція? Буває по-різному. Дійсно, вони жорсткі переговорщики, вони професіонали, вони цим займаються багато-багато років. Вони не дуже готові індивідуальний підхід робити, тому що якщо вони в Греції, чи в Аргентині, чи в іншій країні робили це, чому вони мають по-іншому робити? У них своя велика інституція. Це як ви спробуєте в банк прийти, а вам банк каже, дайте мені всі ці документи, у вас нема там якоїсь довідки. Ви кажете, ну, бляха, муха, у мене все є, окрім, ну, подивіться, а він каже, правила такі. Да? Тому це трохи дратує, якщо чесно. Буває, але з ними можна працювати таким чином. Вони зазвичай кажуть, ми хочемо АБЦ. Якщо ми кажемо, що ми цього не можемо або можемо, ну це дуже проста розмова, да? І не дуже ефективна. Тому що потрібно доводити і казати, а ми можемо зробити, це в наших інтересах. Б, ми і самі б це робили. Б, ми взагалі не хочемо робити. Це давайте подискутуємо в формі. Але цього теж замало. Тоді ви кажете, замість Б, насправді ми пропонуємо щось інше. Да? Тобто, як в нормальних переговорах, якщо ви сильна переговорна команда, ви не просто сприймаєте іншу сторону і кажете, приймаю вас чи не приймаю, да? А ви приймаєте іншу сторону їх позиції, пропонуєте свою, а вони вам свою, а ви свою. І от чим краще у нас іде цей процес, чим краще скоординованіші, тим краще для всіх. Нині по яких позиціях ідуть перемови? Найголовніші позиції – це пов'язані з антикорупційною реформою, з судовою реформою, з деклараціями, з НАБУ. Ми знаємо, ну, ми всі знаємо, ми читаємо. Вчора був указ президента, наприклад, про Тупицького, так,
Ми до цього було рішення Конституційного суду, які визнавали певні закони про декларування і про НАБУ неконституційними, або що їх потребують зміни. Оці речі є найголовнішими. Звичайно, там є і про НБУ, Національний банк України, і про бюджет, але я би не так, ну знаєте, не казав, що там все вирішено, але це вже, ну мені здається, на мою думку, от на мою експертну думку, найбільш складна ситуація дійсно з цією правоохоронною системою. По-перше, правоохоронну систему дуже складно реформувати. Нам ну не дуже вдається, якщо чесно, більшість погодиться, навіть з 14 року. Судовою взагалі край складно. А і тут все ж одно є таке питання про суверенітет, про незалежність. І ми бачимо, що вся ця система нових антикорупційних органів, інфраструктура, її потрібно або покращувати, або її Конституційний суд збиває. Да? Тобто, ну там іде боротьба навколо цієї реформи. Що кажуть в МВФ стосовно антикорупційної осієї інфраструктури? Ну, вони хочуть, щоб законами поміняли, там, посилили, зробили їх конституційними, повернули певні повноваження. Одне з питань, про яке йде важливе, це чи має людина сідати в тюрму, якщо вона неправильно не декларувала свої статки. Або має незаконне збагачення. Отакі речі, да? Тому що, звичайно, якщо людина не буде за це мати, ну, буде тільки штраф, знаєте. Ну, так і що? Ну, був корупціонером, набрав грошей. Заплатив штраф, і живи все, спокійно. І далі пішов. Да? Тобто тут можна говорити, що це і нам вигідно, самим як суспільству. Але тоді питання, а хто тоді це рішення приймає? Да? Яким чином ми наповнюємо ті організації, агенції, центральні органи влади чи суди, які приймають рішення? Чи не буде там вибіркового правосуддя? Да? Чи не буде це використовувати це в політичній боротьбі, щоб когось покарати, а когось не покарати? Да? Чи не буде там корупції в самих цих органах? Тому в теорії дуже легко сказати, давайте приймемо закон, поміняємо прокуратуру, зробимо спеціальні суди, а на практиці це все потрібно будувати. Да? Це як дитину виростити. Якщо не займатися дитиною, вона може і не вирости гарною людиною. Да? Що стосується наших боргових навантажень, які ми маємо, і по виплатах, ну, зрозуміло, що, напевно, що немає держави в світі, яка не живе в борг, і яка не має, так, боргових навантажень. Менше з тим, що маємо станом на 2021 рік, що маємо виплачувати? До речі, ми згадували про ці 600 мільйонів від Євросоюзу. Якщо не помиляюсь, то ми їх маємо виплатити до 2035 року. Так, це довгострокові, це добре. Так. Тому що якщо будь-яка людина, яка веде бізнес, знає, чим більше... Ну, наприклад, я збираю благодійні внески в Київській школі економіки. Мені вигідно отримувати трошки менше, але знати, що це на 5 років вперед. Тому в мене є... Передбачуваність. Так само і в державі. Якщо держава має віддавати борги і нові брати кожні 3 місяці, ну це не дуже добра історія, тому що щось станеться за ці 3 місяці і проблема. А якщо все розпланували на довгострокову, то можна мати і довгострокову стратегію. Це про інвестиції, про розвиток країни, про розвиток економіки. Але в цілому ви задали питання навіть, знаєте, для мене воно навіть глибше. Воно полягає в тому, яку економіку ми будуємо. Ви питаєте про борг. Ми знаємо, що борг, ну, можна взяти в борг. Уявіть собі сімейний бюджет. Ми беремо в борг. Я беру в борг. На що я можу ці гроші витратити? Я можу витратити на те, що я своїх дітей відправлю вчитися. І в результаті вони отримують кращу роботу. Гарна інвестиція, да? І вони віддадуть цей борг. Найкращі інвестиції, да, це, інвестиції в я дітей. Я з цим повністю так. погоджуюсь, тому що ну, я по собі не можна сказати, по собі дивлюся, да? Що інвестиція в мою освіту – це найкраще, що я зробив, ну і мої батьки. Коли вони мені там квитки купували, кудись летіти там на якісь конференції, останні віддавали. Але можна ті гроші пройти, проїсти. Не проїсти, тому що не в сенсі, що вам потрібно їжу купити, а в сенсі, що ви підете там, не знаю, на вечірку якусь, да? Новий рік там не вдома відсвяткуєте, а там з друзями в якомусь модному ресторані, моднішому зазвичай, да? І тоді ви просто будете винні гроші. І от питання до України таке саме. Чи ми ці, як ми ці гроші витрачаємо? На що ми їх витрачаємо? Якщо ми їх витрачаємо на розбудову економіки, на розбудову інфраструктури, на розбудову освіти, на розбудову охорони здоров'я. Тому що охорона здоров'я – це теж важлива частина інвестицій для економіки. Чому? Чим здоровіша людина, чим довше вона живе, тим краще нам всім. Да? Тому що якщо в мене працівники в компанії кожен там, раз на рік хворіють 2 тижні, чи там 4 тижні, то не вилітають, да, з роботи. Ну, про інвестиції. Про інвестиції говоримо далі. Отже, майже 4 мільярди гривень інвестицій
в концесійні проєкти. Такі гроші вдалося залучити завдяки концесії портів Ольвія і Херсон, повідомив міністр економіки, торгівлі та сільського господарства Ігор Петрашко. Він також наголосив, що на 2021 рік передбачено 4 мільярди гривень на інвестпроєкти. З них понад 2,5 мільярди скерують на розвиток медицини. Нагадаю, перед тим, як піти на канікули, депутати підтримали закон про інвестнянь, ініційований Володимиром Зеленським. Документ закріплює статус та повноваження інвестиційних менеджерів, які супроводжуватимуть іноземних вкладників в українську економіку. Також у законі прописані вимоги до проєктів, яким надаватимуть державну підтримку. Зокрема, інвестиції мають становити понад 20 мільйонів євро. Нові підприємства повинні бути на території України і спеціалізуватися на переробній промисловості, інфраструктурі, логістиці, туризмі, охороні здоров'я, освіті або спорті. Окрім того, слід створити щонайменше 80 робочих місць. Водночас, за даними Держстату, порівняно з 2019 роком, капітальні інвестиції в економіку України скоротилися на 29%. З них іноземні – це лише 0,5%. Експерти вважають, головна причина – несприятливе інвестиційне становище в агропродовольчих секторах господарства. Йдеться про природні умови, пандемію коронавірусу та посилення інвестиційних ризиків. Стосовно інвестнянь, багато було дискусій, обговорень, коли ця ідея лишень була озвучена. Так, хтось наголошував, просто чудова ініціатива, коли ось є конкретна людина, яка буде займатися так з інвестором. Хтось казав, ну, якщо держава може прогарантувати роботу бізнесу, то не потрібна ця інвестняння, тобто держава це і має бути гарантом. Станом на сьогодні проєкт, називаємо його інвестнянь, на якому етапі і коли можна очікувати результат? Ми ж розуміємо, що велика інвестиція, великий інвестор не заходить, мовно кажучи, з сьогодні на завтра. Так, для цього потрібен перемовний процес, для цього потрібен час. Будь ласка. В економіці завжди так. Це довго. Це як вагу скинути, знаєте, кожен день по 5 грам, але щоб скинути 5 кілограм, це рік має, інколи потрібно працювати. Так само і з інвестицією. Ви можете сьогодні почати будувати котлован, але коли ця компанія почне платити зарплати і приносити прибутки і податки, це може зайняти рік, а інколи і два, так? А інколи воно тягнеться довше. У нас є дві проблеми. Одна така велика структурна інвестклімат. Що репутація України така не дуже, що багато інвесторів їх рейдерили, і вони опасаються, да? Що ризикова премія на країну. До речі, ці всі розмови про дефолт не допомагають залучати інвесторів, тому що вони панікують трохи. Да? А якщо у вас буде дефолт, то значить, що ви борги не будете віддавати, значить, у вас там будуть якісь перетрубації. А що станеться з моєю компанією? Да? От, з зарплатами, з доходами. Стабільність потрібна. Друга проблема, що інколи нам складно навіть сформулювати гарні проекти. Тобто ідеї є, але вони не реалізуються, не доводяться до конкретики, яка для, знаєте, ділової людини світу, їй потрібна не просто історія, а давайте ми тут побудуємо город-сад. Да? Їй потрібно так, отут буде, значить, стоять порт, да? Тут дорога до заводу, цей завод буде робити це. Люди в цьому селі, в ньому працюють, тому що є ПТУ, яке готує таких спеціалістів. Да? А продавати ми це будемо в це місце, да? По такій ціні податки там будуть платитися такі. І все це має бути конкретно, не абстрактні речі, ми потім це зробимо якось. А конкретні речі. Тоді людина готова там інвестувати. Уявіть, як рішення приймається 100 мільйонів інвестицій доларів. Да? От воно має бути конкретика, інакше ніхто ніколи не пропустить. Да? Тому от у нас з цим теж є проблема. У нас є ідеї, але ми не завжди їх пакетуємо в конкретику, яку можна впровадити. Що заважається зробити? От є приклади Олівія і Херсон, які дійсно приклади, які конкретні, і в них зайшли люди. А багато інших, ну що не заважає? Заважає, до речі, в тому числі десь відсутня компетенція людей, десь досвід відсутній, десь держчиновники не беруть, ну, бояться брати на ініціативу або не мають ініціатив. Десь політична боротьба, десь корупція. Ну, хворий організм економічний, да, України. І потроху його потрібно, потрібно вичищати. І тут потрібно робити і те, і інше, і інвестиційних нянь, цей офіс, який буде їм займатися,
І самі якісь льготи, рішення пов'язані з податками, да, коли люди роблять інвестиції, і додатково і судову реформу, щоб клімат, бізнес-клімат покращився. Я ось зараз пригадав, як Володимир Зеленський практично на всіх майданчиках міжнародних, і це не лише йдеться так про економічні форуми, закликав інвестувати в Україну, закликав приїжджати вкладати гроші. Можливо, я помиляюсь, зараз поправити мене, але якось останнім часом, ну, дедалі менше. Можливо, з огляду на те, що менше йдуть... Зараз немає. От Давоса, наприклад, не буде, да? Так, не буде. В тому розумінні, як от що ми стоїмо в Давосі і кажемо, так, майданчики, платформа. Mm-hmm. Але з тих закликів, чи можна нині говорити про дійсно якісь вдалі, або, ну, проєкти, які реалізовані, або, можливо, які починають реалізовуватися після цих закликів? Щось реалізовано. Наприклад, є проєкт, там, здається, Астем чи щось, я нещодавно дивився, довідку, ну, у нас називається довідку, мемо, да? Англійською, чи бриф про інвестиційну ситуацію в Україні, які, наприклад, в минулого Давосу обговорювалися, да, і пропонувалися. А щось не реалізовано. Наприклад, у нас є там Black Iron, канадська компанія, з якою я ще коли був міністром починав, розмова була про те, що там не можуть виділити землю і домовитися. І от вона продовжується, да, зараз оця бюрократія. Тому є успіхи, є невдачі, і нам потрібно працювати, щоб невдач було менше, а успіхів стало більше. Я думаю, що тут дві речі потрібні. Перше, ми зараз повернемося до такого концептуального високого рівня, що ми будуємо, яку країну ми будуємо, і на це у більшості політиків немає гарних відповідей. А друге, на операційному рівні, просто на рівні роботи, потрібно робити свою роботу. Оце, знаєте, розгільдяйство, що а я можу не зробити, а або це, знаєте, моя хата з краю, і вона має припинитися. Ми таку успішну країну не побудуємо. Треба дотискати, тобто операційний менеджмент має бути краще. Я чому згадав про те, що Володимир Зеленський закликав так інвесторів, і коли навіть зустрічався з першими особами різних держав, теж говорив, що інвестуйте в Україну. Я неодноразово спілкувався з очільником столиці Віталієм Кличком, і він говорив теж про залучення інвестицій саме в Київ. І коли він там спілкувався з тими чи іншими інвесторами, або там, наприклад, з представниками Німеччини, то він казав, що я буду бодігардом ваших інвестицій у Києві. Ну, наскільки це йому вдалося, ми можемо, звичайно, окремо там аналізувати. Але чи стануть ці інвестиційні няні дійсно бодігардами для тих інвесторів, які будуть приходити? І, як ви слушно зауважили, суди. Адже кожен інвестор може навіть прийти в країну з, там, ну, назвемо так, слабкою економікою, не надто потужною. Але якщо він буде знати, що будь-яке рішення він зможе відстояти в судах, ось, то хто бодігард? Це інвестиційна няня? Це суд? Чи хто? Ні, мають бути суди. І в ідеалі ми в суди маємо не ходити, тому що все працює добре. Да? Але ми маємо знати, це як з поліцією. Ми знаємо, якщо на нас нападають і двері в мою квартиру вибивають зараз. Сподіваємося, такого ніколи не буде. І в мене, на щастя, такого ніколи не було. Але може статися таке. І я знаю, що якщо я знаходжуся в Німеччині, чи в Сполучених Штатах Америки, де я працював чи жив, я знаю, що якщо я натисну 911, через 30 секунд чи через 2,5 хвилини будуть бодігарди. Да? Mm-hmm. І в мене було, то пам'ятаю, з дівчиною в Медісині Вісконсин, я був студентом в аспірантурі, і я дуже закохався в дівчину, і там в неї був якийсь хлопець такий, ну знаєте, як буває, там попередній, там таке, і ми з ним там, і він такий на неї тиснув, і вона майже бив її, ну не бив, але так, на грані. І я пам'ятаю, він приходить, чи дзвонить, що прийде, вона в істериці, я в істериці, я викликав поліцію, в Україні ніколи б не викликав, а в Штатах викликав, сказав, що йде бойфренд, і дівчина плачуть в істериці, боїться, що він її поб'є і щось. Вони приїхали через 2 хвилини з двох сторін дверей, і вони нас розвели в сторони спокійно, з кожним поговорили. Вони цю ситуацію розклали, вони її зменшили навантаж. Вони нікого не арештовували, нікого не штрафували, але вони швидко приїхали до того, щоб не допустити конфлікт. І оце потрібно так само з судами. Превентивна дія. Да, з судами ми маємо знати, що якщо є інвестор, і що, не дай Боже, щось піде не так, є місце, де знайти справедливість. Це може бути інвестнання. І тоді вона на уровні уряду, чи на уровні президентського офісу, чи на уровні парламенту щось вирішує. А це може бути суди. Насправді і те потрібно. Тому що досить часто у нас система інша, якщо немає няні, умовно такого, знаєте, культурного аташе.
перекладача, да? Угу. Який показує, що тут правила гри інші, але вони є. І ми гарантуємо, що ваші інвестиції не пропадуть і вас не кинуть. Але якщо у вас будь-яке питання є, будь ласка, звертайтеся до няні. У нас зараз є такий, насправді, є політична проблема, тому що я пам'ятаю, коли був міністром, у кожного міністра був свій інноваційний фонд, інвестиційний фонд, якась агенція. Є Національна рада при президенті, є Ukraine Invest у кабінеті міністрів. У мене, як у міністра економіки, щось було. У Маркарові, як у фінансового міністра, там фонд стартапів. У кожного щось своє, розумієте? Кожен з міністрів чи з політиків хоче мати якісь, бо інвестори приїжджають, як Кличко, ви кажете. Кличко теж каже, я бодігард. А міністр економіки каже, я бодігард. Міністр фінансів каже, я бодігард. Всі хочуть бути бодігардами і спілкуватися з топовими інвесторами світу. В результаті бардак. Бардак в результаті. В результаті немає єдиного вікна і незрозуміло, хто няня, да? До якої няні з 10 йти? До місцевої влади, до національної влади, до судів, до кабінету міністрів. А ну там виходить, що по одному питанню туди, а по другому туди, і приїжджає оцей інвестор. І він, Боже, мені півроку вивчати, до кого за яким питанням ходити. Да? А потім приходить якась рішала і каже, а давай мені 10%, і я тобі все сам порішаю. Оце потрібно припинити. Потрібно скоординувати всередині уряду, місцевої влади, як ми працюємо з інвестиціями. І тоді я вірю, що ми можемо в рази підвищити інвестиції в Україну. Скажіть, будь ласка, чому ми повсякчас говоримо про іноземного інвестора? Ось іноземна інвестиція. Ось я хотів запитати. Прямо зняли. Я от хотів... Українці, чому вони не можуть бути величезними і потужними інвесторами? Скажімо так, знов повертаємося до прикладу сім'ї з дитиною. Якщо ви не готові своїй дитині заплатити за навчання, тому що ви думаєте, що вона замість того, щоб ходити на навчання, вона там, не знаю, вибачте, з друзями буде десь палити цигарки, да? То ви думаєте, інший, хто не знає вашої сім'ї, дасть цій дитині гроші, проінвестує в вас, да? Так само і у нас. Якщо ми самі не готові інвестувати в свою економіку, то тоді питання, чи готові ті, хто не знають нас, інвестувати в нашу економіку, да? Тому нам потрібно навіть десь краще ставитися до нашого національного інвестора, до нас з вами. І це ми, знаєте, це такий Гордієв вузол, тому що ми тільки що чули про страхові компанії накопичення, це пов'язано. Нема інвестиційних ринків, нема куди інвестувати, нема нам з вами куди стати інвестором накопичувати. Це пов'язано з ФОПом. Ви запитаєте, чим це пов'язано з ФОПом? А я вам відповім, я так заходжу в такі приклади, які емоційно болючі і політично важливі. Я хочу показати, що все це частина однієї великої хвороби. Відсутність у цього клімату інвестицій. Тому що ФОПи що кажуть? Кажуть, в сторону відводимо контрабанду і ті, хто зловживають, там зрозуміла історія. Говоримо про тих, хто є справжніми ФОПами і протестують, кажуть, не давайте фіскалізації, бо ми не вижили. Яка у них має бути мотивація платити податки? Ніякої. У жодного бізнесу, якщо ви починаєте маленький ларьок відкрили, чи там якийсь барбершоп, і ви тепер хочете зростати, чому ви маєте виходити в білу? Єдина відповідь на це полягає в тому, що у вас кращий доступ до фінансування. Тобто, в Штатах, коли ви працюєте, придумали свій бізнес, там якийсь магазинчик, ви спочатку через PayPal починаєте продавати. Ви що, податки платите? Я вам скажу чесно, американці так само, я навіть у PayPal запитував, коли ви подаєте на мене, подасте на податкову. Коли на Майдан гроші збирав в 2014 році, я через PayPal збирав. На Фейсбуку писав, дайте гроші, там купували медикаменти. І до мене дійшло в якийсь момент, що це ж з точки зору податкової США, це ж доходи. Я ж їм не розкажу, що я там на Майдан прийду. Їх це не цікавить. Вони скажуть, тобі... Отримали гроші, заплати податки. Я так перелякався, то я всі гроші передав. Там було 20 тисяч доларів чи 40. Я думаю, Боже, а де ж я знайду на податки ти зараз там 6 тисяч доларів віддати? Мене аж прям пот, знаєте, отакий по спині. Я прокинувся вночі, думаю, дзвоню в той PayPal наступного дня. А вони кажуть, дивіться, поки у вас менше 200 транзакцій і менше 20 чи 40 тисяч доларів, ми навіть податкову не подаємо. Я говорю, чому? А тому що ідея така, що маленький бізнес хай на ноги спочатку стане. От дивіться ідея. А потім став я на ноги. Нащо мені тоді йти в податкову і показуватися? Тому що якщо я хочу замість одного магазинчика мати 10, а потім 100, а потім стати Амазоном, мені потрібно фінансування. Мені потрібно те, що називається корпоратизація. Це в економіці є, знаєте, суспільство і забрало колесо, це великий винахід, а в економіці є два великих. Перше – це гроші.
ну що гроші ми винахід наш економічний суспільство. А друге це корпоратизація, що ми збираємося разом, збираємо наші гроші і разом і делегуємо вам, наприклад, у вас є ідея, а ми інвестори зібралися, зробили корпорацію, де ми є власниками, акціонерами, і ви з цим працюєте. І реалізує. Поки ця система не працює, у вас немає бажання виходити в білу. Тому що коли ви до мене прийдете і скажете, дай мені $1 мільйон, я хочу відкрити 10 магазинів. Кажу, покажи мені, що в тебе все в білу, ти не заховаєшся, нікуди не побіжиш. І ти платиш податки, в тебе є юристи, в тебе все офіційно. І от а у нас так не відбувається. Коли ви зараз буде успішний бізнес, у вас до кого підете за грошами? В банк? Ні, ви підете до друзів. Правильно? Ви скажете, слухай, хлопче, да? От поки це не зміниться, у нас не буде інвестицій. На сам кінець ще одну тему обговоримо. Отже, економіка зростатиме, країна відновлюватиметься. Міністерство економіки має позитивний прогноз на 2021. Очільник відомства Ігор Петрашко сподівається, валовий внутрішній продукт збільшиться на понад 4,5% та на початку року стрімкого розвитку очікувати не варто. Стабілізацію та відновлення економічної діяльності передбачають на четвертий квартал. Водночас Міжнародний валютний фонд не такий оптимістичний в оцінках. Очікують лише плюс 3,4%. Нагадаю, раніше в уряді прогнозували, що 2021 економіка зростатиме на 5%. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, у держави є все необхідне для стабілізації, зокрема стратегія та ресурси. Очільник Кабміну, даруйте, наголосив, рік держава закінчує на мажорній ноті. Стосовно з цих прогнозів, можете, будь ласка, пояснити, чому так стається, що в Міністерстві економіки один прогноз, в Кабміну взагалі там інший, Міжнародний валютний фонд дає не такий оптимістичний. Звідки ці цифри, за якими розрахунками? Ми з вами говорили про Міжнародний валютний фонд, так? І там же ж теж цікавляться. Свої розрахунки, своя модель. Так, поясніть. І у нас, до речі, вже теж є в Київській школі економіки. Я дуже пишаюся, 25 років не було, а тепер є модель. І за нашим економічне зростання буде 5-5,5% за нашими розрахунками. Але, можливо, ми теж оптимістичні. Історично, як відбувається, МВФ один з найпесимістичніших. Світовий банк. Світовий банк трошки краще, зазвичай. Mm-hmm. В їх модель трошки краще. А далі у нас НБУ йде консервативно, а Міністерство економіки зазвичай найбільш позитивне. Це завжди так. Там є трошки політичні причини, а є трошки різні моделі у них. І вони на різні речі дивляться. Трошки політичні причини, тому що бюджет, ну, чим вище зростання, тим, значить, більше грошей в бюджеті, тим більше подивитися. І коли політики давлять, а дай мені ще мільярд на дороги, а дай мені ще мільярд на дітсадок чи 100 мільйонів, а дай мені мільярд, я не знаю, на магазин я тут обіцяв побудувати щось, ну, своїм. То ці гроші десь треба шукати. А процедура не дозволяє просто, знаєте, в бюджет дописати, що у нас надходжень буде не трильйон, а 2 трильйони, да? Тому це потрібно обґрунтовувати. І тому завжди є політичний тиск на... А хто робить обґрунтування? Бюджет робить Міністерство фінансів, а обґрунтування робить Міністерство економіки. Вони розділені, щоб був хоч якийсь баланс. І завжди є тиск на Міністерство фінансів знайти гроші. А Міністерство фінансів тоді тисне і, ну, і політики на Міністерство економіки дати більш позитивний прогноз. І там є запобіжники, щоб такого не бувалося, візування і так далі. Але інколи політична воля, вона, знаєте, передавлює. І оце до того, що у нас мають бути правила гри, інституції, щоб такого не було. Тепер, ну, цього зараз не було, але навіть коли я знаходився під Гончаруком, я пам'ятаю, ми шукали там чи 70 мільярдів доходів додаткових, чи 50 треба було знайти в прогнозі Мінфін. Тобто ця гра ведеться. Не може бути у Кабміна і Міністерства економіки різні прогнози. Не може. Якщо вони є різні, то значить хтось говорить офіційний, а хтось говорить неофіційний. Да? От хтось говорить wishful thinking, те, що він хотів би чи хотіла б повірити. От стосовно того, як буде відновлюватися економіка, ну, більшість прогнозів. За рахунок чого буде це зростання? Навіть, ну, поки що ось таке прогнозоване. Найважливіша частина цього – це очікування того, що пандемія закінчиться і буде повернення до більш стандартної, більш широкої економічної активності. Mm-hmm. Так? От це найголовніше. Тому що під час пандемії люди навіть все одно змінюють свою поведінку. От в Київській школі економіки є прогноз, був оцінка, скільки локдаун навесні вдарив по ВВП, в валовому внутрішньому продукту. Падіння було за рік десь 5%, але, може, 6%, але з них тільки 1% це було за рахунок локдауну. Тобто інші відсотки відбулися падіння навіть без локдауну. Що це означає? Це означає, що люди, навіть якщо б не було локдауну, вони побережніше ходили би в кафе. Вони б менше подорожували.
менше б споживали, чи, можливо, десь гроші на чорний день, на всяк випадок, собі десь не витратили, не інвестували би. Компанії так само, да? Когось не взяли, якісь нові проекти не розвили, тому що давайте почекаємо, як воно буде, а чи буде попит зараз після пандемії і так далі. Ну, це неоднородно йде по економіці, тому що в когось навпаки, там, умовно, в таких компаніях, як Amazon, а у нас, я думаю, там це Резетка, Нова Пошта, та, там іде, там, доставка іде, да, там, дистанційна, хтось в IT, хто ці продукти робить, да, там, збільшення навіть попиту, тобто хтось зростає. Але в цілому це реструктуризація економіки відбувається. Відбувається насправді цифрова революція. Оцей процес, що ми більше робимо послуг на дому, більше доставки є, більше працюємо, співпрацюємо, спілкуємося онлайн. Він і так відбувається останні 10-20 років він відбувається. Просто ця пандемія його підштовхнула. І підштовхнуло дуже жорстко, знаєте, як в анекдоті, а от твоя пілотка, Гена, там коли. Ну, це старий анекдот про те, як люком по голові піонеру дають. От вона трошки нас так по економіці, люком по голові. І це, звичайно, для економіки погано, тому що ви не готові до цього. Краще, щоб воно еволюційним шляхом відбувалося. Так, пане Тимофію, я дуже дякую вам за розмову, спасибі, що доєдналися. Я нагадаю нашим глядачам, що гостем цієї етерної години був Тимофій Милованов, екс-міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України 19-20 років, позаштатний радник керівника Офісу президента України, президент Київської школи економіки. На цьому ми ставимо крапку. Не перемикайте четвертий і до зустрічі.